Сьогодні приготуємо з вами шоколадну карамель, яку можна залишити в тортику як окрему прослойку, або на її основі приготувати крем для торту. Вершки з цукром відправляємо на вагу. Наша задача – прогріти вершки та розтопити цукор. Спочатку цукор не перемішуємо, лиш такими рухами трошки його покачуємо, допомагаючи топитися. Коли розчинився весь нижній слой цукру, тоді я вже починаю перемішувати його лопаткою. Коли весь цукор розтопився, додаю дрібку солі і починаю вливати гарячі вершки. При роботі з карамеллю не забуваємо про обережність. Після того, як влила всі вершки, перемішую карамель до однорідності і залишаю на середньому вогні варитися ще 2-3 хвилини. Далі знімаю карамель з вогню, додаю вершкове масло, перемішую до однорідності. Далі всипаємо молочний шоколад, перемішуємо, поки шоколад розчиниться від гарячої карамелі, та пробиваємо занурювальним блендером. Після того, як ми проб'ємо карамель занурювальним блендером, можна вважати шоколадну карамель готовою. Але якщо вам потрібна більш стабільна начинка в тортик, тоді ми додаємо розпущений желатин, пробиваємо ще раз занурювальним блендером, накриваємо плівкою в контакт та відправляємо охолоджуватись. Ось така гарна шоколадна карамель виходить, після охолодження вона стане більш густою. Після охолодження карамель збиваю з вершковим сиром і отримую дуже смачний крем для тортику. За бажанням можна додати горішки, і смачний крем до вашого тортику готовий.